Інформаційні підсумки 3-го дня квітня підводимо у програмі «Очі» на Першому Західному. Доброго вечора. За березень Росія випустила по Україні понад 4 тисячі керованих авіабомб, ракет і шахедів. Квітнева цифра може бути не меншою, бо лише за останню добу масовані обстріли відбивали Дніпропетровщина, Сумщина і Донеччина. На фоні таких новин з Києва 44 держави у Гаазі підтримали створення спецтрибуналу та використання заморожених активів ерефії на користь України. Більше у нашому традиційному огляді. Ракетами вранці 3 квітня росіяни обстріляли Краснопільську громаду Сумщини. Одна людина загинула, двоє поранені. Серед постраждалих – трирічна дитина. Трьох цивільних рашисти поранили напередодні ввечері у Миколаївці. У житловий сектор цього міста на Донеччині теж прилетіли російські ракети. Оговтується від вчорашньої ракетної атаки ворога і Дніпро. Там 18 постраждалих, серед яких 5 діти. За даними місцевої військової адміністрації, окрім 9 багатоквартирних будинків, росіяни атакували також заклади освіти. Зокрема, пошкоджені дитячий садок і коледж спорту, де виховували Ярославу Магучих, Михайла Кохана, Анну Рижикову та багатьох інших спортсменів, які цього року представлятимуть Україну на Олімпійських іграх в Парижі. Майбутні зірки спорту, які нині навчаються в установі, в момент російської атаки перебували в укриттях. Пролунала повітряна тривога. Ми, як завжди, спустилися в підвал. Ми почули спочатку перший зрив, потім другий легенький, і потім вже на третій зрив він був дуже сильний і нас трусило. І ми спустилися ще нижче в другий підвал. У Харкові, який теж часто потерпає від російських атак, завершили будувати першу підземну школу. Навчальний заклад зможуть відвідувати 900 дітей, які вчитимуться у дві зміни. Для проведення уроків обладнали 20 кабінетів. Такі ж підземні школи хочуть відкрити і у Запоріжжі. Ресурс Deep State, який аналізує бойові дії в Україні, опублікував відео відбиття одного з наймасованіших російських штурмів на Донеччині, у якому брали участь приблизно 50 одиниць техніки окупантів. Два десятки з яких наші сили оборони у складі 25-ї та 68-ї бригад знищили на місці, решту розвернули. А це теж на Донеччині поповнюють цвинтар російської техніки і перелік учасників концерту Кобзона бійці 79-ї окремої ДШБ. На відео – ювелірна робота операторів дронів таврійців. Вже 8 держав підписали з Україною безпекові угоди. 8-ю сьогодні стала Фінляндія. Про співробітництво у сфері безпеки, довгострокову військову та фінансову допомоги у Києві домовились президент Зеленський та фінський лідер Олександр Стуб. Загалом міждержавний документ містить 89 пунктів. Львів сьогодні, 3 квітня, відзначає 34-ту річницю підняття українського прапора над міською ратушею. Саме в цей день, 1990 року, на сесії Львівської міськради депутати першого демократичного скликання прийняли рішення підняти синьо-жовтий стяг над будівлею мерії. І вільне життя народиться у бункері. Лише краще сказати, у сучасному укритті, яке нічим не відрізняється від звичайного пологового відділення. Адже у Львівському перинатальному центрі відкрили мінус перший поверх, де мами з новонародженими дітьми можуть перечекати небезпеку, а вагітні у разі необхідності навіть народити. Як виглядає міні-версія центру у підземеллі, дивіться у матеріалі Анастасії Стецик. Анна чекає на свою четверту дитину. Донечка Вікторія має з'явитися на світ у червні, а поки її мама на лікуванні. Однак радість очікуваного маляти часом перепиняє сирена та загроза ракетного удару. Тоді Анна, інші пацієнтки та персонал спускаються до підземелля. І якщо раніше це були просто підвальні приміщення, то тепер в укритті є така собі міні-версія лікарні. Якщо порівнювати старе укриття і нове, то різниця є досить суттєвою, тому що це старе укриття – це підвальне приміщення, і воно не було дуже пристосоване. Якщо б трапилось так, що
відбулись би пологи, то там дійсно їх можна прийняти. У сховищі є операційна та пологовий зал з усім, що потрібно для безпечних пологів. Кішка може приймати різне положення за допомогою різних рухів. А ще є палати інтенсивної терапії для мам та новонароджених. 30 ліжок для тих, хто вже встиг народити, та навіть дитячий куточок для малечі. На сьогоднішній день в підземеллі, тобто мінус перший поверх, ми маємо можливості прийняти пологи, ми маємо можливість надати допомогу всім перечасно народженим діткам. Всі ті можливості, які потрібні для штучної вентиляції легень, які потрібні для того, щоб дитинка дихала. Кисень – спеціалізоване обладнання, кювези для виходжування діток, які дуже поспішали та з'явилися на світ зарано. Колись простий підвал перетворився на міні-лікарню під землею за 2 роки. Щоб це стало можливим, потрібно було здійснити відведення води, гідроізоляційні роботи, проведення мереж, тому що якщо ви бачили картинку, тут стояло болото. Сама така вагома проблема, коли ми робили це укриття. Це були ґрунтові води. Робити розпочали у перший день повномасштабного вторгнення. Звідти вивезли 125 вантажівок землі. Для порівняння, коли починали ремонт, висота приміщення була 1,5 метра. Зараз 2,5. Ми сьогодні підземеллі, мінус першому поверсі, але з іншої сторони ми в сучасному, ще одному перинатальному центрі в мініатюрі. Більше 700 метрів ремонту, повністю обладнані всі умови для того, щоб народжувались діти в час війни. Це не просто укриття, це безпека нашого майбутнього, безпека тих діток, які сьогодні далі в майбутньому мають розвивати і відстоювати нашу державу Україна. На сховище витратили майже 20 мільйонів гривень. 6 з них виділили з обласного бюджету. Решта – кошти перинатального центру та допомога благодійних фондів. Також у центрі очікують на нове обладнання. Його отримують в межах співпраці перинатального центру та Ганноверського медичного університету. Ми доставляємо до Львова найновіше обладнання для проведення хірургічного втручання, також для догляду за новонародженими дітьми. Це обладнання, воно є зараз на ринку найновіше, найсучасніше. Професорка розповідає, що з його допомогою лікарі зможуть моніторити функції організму новонароджених дітей вагою навіть 500 грамів. Анастасія Стецек, Юрій Кість, програма «Очі». Додам, що після нашої перемоги в укритті діятиме симуляційний центр. Там проводитимуть тренінги та навчання для лікарів. Майструєте в підвалі FPV-шки і не знаєте, що на цю корисну справу ваша команда може отримати грантові кошти? Або ж шукаєте полігон, де випробувати ваших пташок? Усе підкажуть у Львівському технічному кластері. Там готові допомагати як новачкам, так і компаніям, що мають серійне виробництво. До оборонного напрямку кластеру вже доєднались понад 30 компаній, які виготовляють засоби для фронту. Усе, що їздить, літає і може стати в нагоді на полі бою. У спільноті ви зможете отримати доступ до ресурсів. З вами поділяться обладнанням і пояснять, як залучити інвестиції. Із бюджетів різних рівнів, і спонсорські. Кластер співпрацює з Мінцифри, Міноборони та платформою Brave One, тож допоможуть і компаніям, які готуються до серійного виробництва. Усе цілком безкоштовно. Важливо, у вас має бути стала команда, яка має свій продукт і працює над ним фул-тайм. Це допомога в проходженні процедури допуску до експлуатації. Це доступ до фідбеку від військових, військової експертизи. Доступ до польотів, якщо ми говоримо про БПЛА. Фінанси, доступ до тестування, експертиза і допуск до сертифікації. Команди, котрі, можливо, десь в гаражах, можливо, десь в підприємствах чи в підвалах щось роблять для окремих підрозділів, що доєднуйтесь до цього кластеру, бо разом ми зробимо більше. І наше підсилення і фінансове, і все решта має вам всім допомогти, а не лише тим, котрих ми особисто знаємо. Детальнішу інформацію шукайте на сторінці Львів Техкластер у Фейсбуці. Історична подія. За десятки останніх років у Львові чи не вперше почали будувати нову школу і дитячий садочок. Усе буде в одному приміщенні. Зводять будівлю в мікрорайоні Левандівка. Який вигляд матиме заклад і коли до нього завітають першачки – дивіться далі.
Перед початком будівництва освітнього закладу на Левандівці символічно у його фундамент зацементовують спеціальну капсулу із інформацією про сьогодення. Котлован зусібіч оточений житловими будинками. Відтак школа та дитячий садочок, які хоч і будуть в одному приміщенні, тут неабияк актуальні, кажуть у Львівській міській раді. В цьому мікрорайоні знаходиться лише 3 навчальні заклади, 3 школи, плюс дітки з Білогорщі теж ходять на Левандівку у школу. Тому перша причина, чому тут дуже важлива школа і дуже потрібна, це перенасиченість і перенавантаженість тих шкіл, які є тут в мікрорайоні. Тому коли тут появиться нова школа, зніметься з навантаження з тих шкіл, які є. Садочок розрахований орієнтовно на 100 дітей. Школа, яка буде найімовірніше початковою, на декілька сотень. Звести об'єкт планують орієнтовно за 2 роки. Вартість будівництва на сьогодні – 80 мільйонів гривень. Тут буде школа і дитячий дошкільний навчальний заклад з врахуванням вже нових вимог про бомбосховище. По планам там є і дитячий басейн, в якому дітки будуть вчитися плавати, ну, маленькі. Навчальні класи, відпочинкові класи в підземному поверсі, то там будуть проводитись різні заходи. Тобто ця школа, по суті, буде функціонувати нетипово. Вона буде працювати і після позаурочний час, і в вихідні. Вона буде мати багато там наповнень різними секціями, різними заходами. Найкращий двірник у Львові визначила людину, яка найліпше прибирає вулиці. З усіх учасників, а цьогоріч їх була рекордна кількість, аж 100, визначили найкращих з кожного району міста і найкращого у місті Лева. Хто ним чи нею став і яка нагорода за це цьогоріч, дивіться далі. До Львівської міської ради прийшли найкращі двірники з усіх районів міста. Їх вітали гучними оплесками. Двірникам також подарували по букету квітів, грамоту, грошову винагороду у розмірі 10 тисяч гривень та вікенд на Закарпатті. Якщо в минулі роки переможцями були лише чоловіки, то цього разу і вперше в історії конкурсу це винятково жінки. Якщо брати по гендерному співвідношенню, то цьогоріч вийшло понад 80% учасників – це були жінки. Можливо, враховуючи теперішню ситуацію, враховуючи військове вторгнення Російської Федерації. Найкращою з усіх двірників у місті Лева стала Ганна Чаус. Їй 66 років, 28 з яких жінка пропрацювала інженером у проектному інституті. Нині жінка хоч і на пенсії, але, зважаючи на економічний стан, змушена прибирати. Її ділянка – вулиці та декілька будинків у Личаківському районі. Пані Ганна каже, дуже любить чистоту, а відповідно і свою роботу. От тільки не дуже задоволена, що стала найкращою у Львові. Бо замість 10 тисяч гривень, які отримали її колеги, їй подарували подорож в Європу. Ну, подорож, то цікаве, але воно, не знаю. Що краще для вас, 10 тисяч гривень чи подорож в Європу? 10 тисяч? Я навряд чи поїду. По-перше, щоб їхати, треба гроші мати. А гроші я як маю, я, знаєте, я даю внукам, я даю дітям. Третє у Новояворівську – всеукраїнський кубок з боча. Це паралімпійський вид спорту, який не має олімпійського відповідника. Та часто його порівнюють з боулінгом чи петанком. Адже основне завдання спортсменів – влучно кидати м'ячі і розраховувати силу китка відповідно до ситуації на майданчику. Більше про боча в сюжеті Алли Васьковської. Герб випав. Ага. Олена, якими м'ячами будете грати? Да. Червоні. Червоні м'ячики в боча, як білі фігури в шахах, мають право починати. Для гри у спортсменів є стандартний набір. Один білий м'яч, по 6 синіх та червоних. Викидаєш білий, стоїть білий. Хтось викинув або я, або суперниця. І ти мусиш його своїми червоними або синіми закрити, так, щоб суперниця не могла до нього добратися. Боча – це перший досвід занять спортом для Олени. Тепер, крім співу, вона ще й двічі на тиждень тренується у цьому ж залі, де сьогодні тривають змагання. На початках дуже важко було навчитися. Мені не раз знайомі казали: «Ой, а що ти там робиш, м'ячики кидаєш? Ти ж сам не скачеш, не плаваєш, не стрибаєш через щось. Ну, сидиш в візочку, кидаєш м'ячі». Я кажу: «А ти сядь, попробуй, подивишся». 3 роки поспіль Новояворівськ приймає відкритий кубок міста з боча. У ньому беруть участь спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату. Цього разу змагаються 39 учасників із 12 міст. Представники Львівської, Одеської, Полтавської, Дніпропетровської, Закарпатської і Київської областей.
Це є спеціальний вид спорту для осіб з ураженням опорухового апарату. Ну, є різні категорії, категорія Б, категорія С і інші категорії. Сьогодні у нас тільки БЦ присутні, оскільки бажаючих було дуже багато. З цілої України, щоб ви розуміли, ми прописали в заявці обмеження по яких категоріях, оскільки даним видом спорту займається дуже багато по країні. На початку матчу викидають білий джекбол. Ціль гри – кинути свої м'ячі якомога ближче до нього. Як кажуть спортсмени, обліпити його з усіх боків. Тому китки в боча відточують особливо ретельно. За одне тренування, я не знаю, там тисяча, мабуть. Треба думати і слухати своє тіло, щоб вийшов точний кидок. Матч у боча складається із 6 ендів. Коли кожен гравець чи команда використовують всі 6 своїх м'ячів, енд завершується. І судді рахують бали. Один м'яч впритул до джекболу – 1 бал. Іноді суддям доводиться міряти відстань лінійкою, щоб довести спортсменам, що їхній м'яч справді більш далеко, ніж в опонентів. Досить цікава гра. Гра на точність. Ще невідомо, як буде далі. Але надіємося на перемогу. Навіть коли твої м'ячі впритул до джекболу, суперник може влучити в нього і посунути білий м'яч ближче до своїх. Або це можеш зробити навіть ти. Не нашкодь собі. Можеш своїм м'ячем підкинути бал команді супернику. Тому якщо така ситуація, цього робити не варто. Відкритий кубок Новояворівська з боча триватиме 2 дні. Переможці визначать у командах та особистій першості. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі». Це останній матеріал на сьогодні. Дякуємо за довіру. Все буде добре.